Четвер, 19 жовтня, 1330-й день анексії Криму, 12 на годиннику. Заман в ефірі, в студії Маргарита Потапова. Прокуратура Харківської області готує клопотання про обрання запобіжного заходу кермувальниці авто, яке спричинило жахливу ДТП напередодні у Харкові. Там загинуло 5 людей, ще 6 серед них і вагітна жінка у вкрай тяжкому стані у шпиталі. Напередодні увечері біля виходу зі станції метро Майдан Конституції зіштовхнулись 2 позашляховики – «Фольксваген» та «Лексус». Іномарки після удару відкинуло на тротуар, переповнений людьми. На цьому відео з камери спостереження видно, як «Лексус» поїхав на червоне світло на швидкості не менше 100 км на годину. Радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко на своїй сторінці у мережі стверджує, що за кермом «Лексусу» була 20-річна дівчина, а позашляховик, яким вона керувала, нібито належить її батькові. ЗМІ уточнюють, це Олена Зайцева, донька місцевого підприємця, президента групи «Тайфун». Поки що вона затримана на 3 доби. Винуватцю аварії загрожує до 10 років тюрми. Першочергові слідчі дії тривали усю ніч, проводився огляд місця події, працювали експерти. На даний час слідчими поліції та працівниками прокуратури готується текст підозри. Після її оголошення будемо звертатися з клопотанням до суду про обрання запобіжного заходу. Сьогодні у Верховній Раді очікується розгляд законопроекту, який став причиною протестів у столиці. Депутати обіцяють обговорити зняття депутатської недоторканності. Як зустрічали народних обранців пікетувальники, спитаємо у Віктора Пономарьова. Він чергує під будівлею парламенту. Вікторе, розкажи, чи забезпечили депутатам вільний прохід до будівлі і чого? Власне, зараз ми перебуваємо біля входу у наметове містечко з вулиці Грушевського, біля Верховної Ради. А тут є певні проблеми з зв'язком, тому нам довелося відійти трошки далі від наметового містечка. Безпосередньо на площі Конституції перебуває декілька сотень людей. Всі вони уважно слухають трансляцію з Верховної Ради через гучномовець в очікуванні рішень депутатів стосовно законів, заради яких люди і вийшли на мітинги. Приблизно з половини 9-ї для депутатів було створено коридор, через який вони змогли пройти на своє робоче місце. Щоб проголосувати, прошу пряму мову. Они получают зарплату с наших налогов. Мы их выбрали. И пусть они служат нам и работают. Власне, як я вже сказав, на площі Конституції декілька сот людей. Це люди з різними політичними прапорами, декілька політичних партій, хоча зі сцени оголосили, щоб люди заховали політичні прапори політичних партій, оскільки ця акція не є політичною. Але на деякий час прапори люди забрали, але зараз вони вже знову з'явилися на площі Конституції. І наразі ми продовжуємо залишатися тут і відслідковувати всі події, повідомлятимемо у наступних випусках. Дякую, Вікторе. Віктор Пономарьов з-під стін будівлі Верховної Ради. Там протестувальники не перешкоджали народним обранцям діставатися сесійної зали. І депутати вже розпочали роботу. Спікер відкрив сесію. Чи достатньо їх зібралося для результативного голосування? Ми запитаємо нашого парламентського кореспондента Оксани Гуцал. Оксана, доброго дня. Розкажи, чи налаштовані народні обранці сьогодні проголосувати? Зареєстровано сьогодні 344 нардепи. Вони вже встигли проголосувати за медичну реформу, підтримали її 240 нардепів. Також розглянули зміни до схеми фінансування медицини. Зараз продовжують обговорювати інші законопроекти щодо медичної реформи. Також сьогодні очікують, що після вже завершення повністю розгляду медичної реформи перейдуть до розгляду законопроектів щодо зняття депутатської недоторканності і зможуть передати їх до Конституційного суду. Таких законопроєктів тут зареєстровано 2. Перший з них президентський,
В ньому вказано, що імунітет з депутатів знімуть з 2020 року, тобто з наступного скликання, а також є зареєстрований депутатський законопроект, в якому імунітет з депутатів знімуть вже в цьому скликанні. Кажуть, що сама процедура цього голосування буде досить складною через те, що спершу повинні відправити до Конституційного суду, а перейти до розгляду цих законів вже по суті зможуть не раніше лютого 2018 року. Перед початком засідання спікер Андрій Парубій провів таку собі перекличку між партіями, з якої стало очевидно, що більшість парламентарів підтримують ці закони. Також він анонсував, що по обіді перейдуть до розгляду змін до виборчої системи в Україні. Таких законопроєктів наразі зареєстровано в парламенті 3. Студія. Дякую, Оксана. Оксана Гуцул розповіла, що народні обранці вже розглядають медичну реформу. І цього разу сесійні суперечки будуть особливо гострими під стінами парламенту, наметове містечко, а організатори акції протесту оголосили мобілізацію. Кримське управління ФСБ оголосило обвинувальний акт кримсько-татарському активісту Сулейману Кадирову. Російське слідство інкримінує йому публічні заклики до порушення територіальної цілісності Російської Федерації. Справу відкрили рік тому. Приводом став перепост відео зі сторінки іншого користувача у Фейсбуці. На записі той наполягав на приналежності півострова до України. Поширивши це відео через свій профіль, вважає слідство, Кадиров супроводив його схвальним коментарем. Адвокат провину свого підзахисного категорично заперечує. Те комментарии, которые как считает следствие, принадлежат Сулейману Кадырову, не содержат в себе призывов к чему-либо, в том числе к нарушению территориальной целостности Российской Федерации. Они содержат в себе одобрение, согласие с позицией, но призывов они в себе не содержат. Родичі заарештованих у Бахчисараї кримських татар відвідали конференцію, присвячену боротьбі з нетерпимістю та дискримінацією проти мусульман. Захід проходив у Австрії. Загалом на нього з'їхалися більше сотні мусульман з усієї Європи. Дружина одного з заарештованих, Моміне Салієва, виступила з трибуни та вкотре наголосила, що це репресії проти кримського народу. Все это свидетельствует о том, что мы наблюдаем не единичные случаи дискриминации. Этот фактаж – не что иное, как репрессия всего крымско-татарского народа. Прокуратура Автономної Республіки Крим готується оголосити підозру у державній зраді двом депутатам парламенту півострова Євгена Михайлова і Олександра Баталіна. Їх запросять до Києва для пояснень та ознайомлення з матеріалами справи. Вони обидва перейшли на бік окупанта і сприяли анексії. Євген Михайлов став депутатом підконтрольної Кремлю так званої Держдуми Криму. Олександр Баталін теж колишній депутат Верховної Ради Автономної Республіки і, до речі, із зіркою Героя України став членом так званої Громадської палати Республіки Крим, де очолює комісію з питань економічного розвитку та підприємництва. Повідомляємо, що у вказаному кримінальному провадженні зібрані усі необхідні докази для складання обвинувального акту. Троє українських військових поранені за минулу добу в зоні АТО. Бойовики знов нехтують режимом припинення вогню. Минулої доби перемир'я порушили понад півсотні разів. Із мінометів різних калібрів на Донеччині обстріляли околиці Авдіївки, Троїцького, Кримського і Попасної. На Луганщині гатили по Новотошківському та Новозванівці. Силам АТО довелось відкривати вогонь у відповідь понад 30 разів. Незаконні збройні формування 53 рази порушили перемиря. Сили АТО 31 раз вогнем у відповідь придушували активність окупантів. У результаті бойових дій 2 українських воїнів були поранені. Ще один військовий отримав поранення унаслідок підриву. На окупованій Луганщині днями відкриють контрольний пункт в'їзду-виїзду «Золоте». Пункт пропуску запрацює після понад півторарічної перерви. Це полегшить пересування між лінією зіткнення
тисячам людей. Такий підсумок переговорів тристоронньої контактної групи, що напередодні пройшли у Мінську. А от домовитись про полонених, що тримають в ОРДЛО, знову не вдалося. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала Ірина Геращенко, представниця України в гуманітарній підгрупі. Ще місяць тому Україна заявила про готовність передати 302 злочинця задля звільнення 81 українця, яких тримають на окупованих територіях. Всього ж в списку СБУ на сьогодні 152 заручники в ОРДЛО. І їх кількість зростає чи не щодня. Камінь спотикання – вимога амністії для беркутівців і інших персонажів, які не мають жодного відношення до Донбасу. Працюємо, щоб були добрі новини для родин наших заручників. Поки що все йде важко, але рухаємося з вірою, аби ще інша сторона тримала слово. У МВС Росії продовжили право на тимчасовий притулок для колишнього президента України Віктора Януковича. І ще рік, до 26 жовтня 2018-го, він може законно мешкати у Росії. Сьогодні ж Оболонський райсуд Києва продовжує розгляд кримінального провадження стосовно екс-президента України. Його звинувачують у державній зраді. З України Віктор Янукович втік у лютому 2014-го після масових розстрілів учасників протестів на Майдані. Україна таки змусить «Газпром» заплатити. Міністр юстиції Павло Петренко на своїй сторінці у соцмережі повідомив, що Господарський суд Києва задовільнив клопотання антимонопольного комітету щодо зміни способу стягнення із російського «Газпрому» штрафу, накладеного українськими судами. Йдеться про 172 мільярди гривень самого штрафу плюс пені за невиконання судових рішень. Антимонопольний комітет звинуватив газового монополіста у порушенні правил економічної конкуренції. Отже, оскільки «Газпром» відмовляється оплатити штраф, Господарський суд Києва дозволив його борги перекривати арештованим майном російської компанії. Ксенія Собчак – кандидат у президенти Російської Федерації. Донька колишнього патрона Путіна, мера Петербурга Анатолія Собчака, світська левиця, телеведуча і тепер політик. Відповідний відеоролик вже розкручується у соцмережі. Заява вже розколола російську опозицію. Одні назвали її реальною альтернативою на президентських виборах, інші – проектом Кремля. Досі єдиним опозиційним кандидатом був Олексій Навальний. Проте він через непогашені судимості до виборів ризикує не дійти. Якщо так станеться, політик закликав бойкотувати вибори або не йти на них взагалі, або голосувати проти всіх. Ксенія вже оголосила себе кандидатом проти всіх. Я хочу вернуть возможность проголосовать против всех. Это наш мирный и законный способ сказать: хватит, ребят, ну хорош. Ну правда, ну вы все достали. Вместе мы очень сильны. Что бы они ни обещали, за что бы они ни выступали, мы выступаем против. Против них. Против всех. Це всі новини на цю мить. Наступний випуск новин не пропустіть вже менш ніж за годину. Залишайтеся з нами, щоб знати більше.